по вулиці Гайдара на залізничній колії здійснив наїзд потяг Ужгород-Київ на 65-річного чоловіка, жителя Ярмолинецького району, який перебігав по залізничних коліях і на місці отримав травми, несумісні з життям. Потягом номер 85 Новоолексіївка-Львів здійснено екстрене гальмування для запобігання наїзду на людину. Наїзду на людину не було, ускладнення руху потягів немає.